Ти, Максимчик. Сьогодні вообще. Максимчик. Максим. Що у нас за свято? Будеш? Клубніка, може, вона називається. Помагайте. Масляна, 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 а вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла, Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде. Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе, і млинці твої гречані, і вареники в сметані, ти співай, моя родина, щоб жито уродило. Масляна, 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 масляна. Перемогла дружба, пускайте! У нас весна, наче квітка чарівна,